Людина, яка могла здатися ще при народженні. Підкорює світ своїм унікальним талантом. Проте особистих перемог йому замало. Він прагне змінити ставлення суспільства до таких, як він сам. Я Міша Гаврилюк. Таких, як я, в нашій країні 3 мільйони. Спеціальний проект. Акробат на візку Михайло Гаврилюк став журналістом «Ранку з Україною». Ексклюзивна серія вражаючих соціальних експериментів, які не залишать байдужими нікого. Громадський транспорт – випробування не для слабкодухих. Те, що доводиться пережити в ньому людині з інвалідністю. Многих шокирують. Чи вдасться цирковому акробату подолати сходи у маршрутці? Допомога скількох людей потрібна, щоб піднятися в салон? Неймовірний експеримент Михайла Гаврилюка, який вразить кожного. Посмотрим, як їх приймають. Щодня у столичну підземку спускаються близько 1,5 мільйона людей. 3 лінії, понад 100 ескалаторів, 52 станції. І лише на 12 є ліфти для людей на візку. Перший раз в метро я покатався, коли у нас екскурсія була по Києву. Поначалу я навіть не знав, як взагалі спуститися. Технічно метрополітен для інвалідів абсолютно не прилаштований. Самостійно їздити на ескалаторах суворо заборонено. Один неправильний рух може коштувати життя. Тож спускатися можна тільки у супроводі, але якщо супроводжувати нікому. І ти чекаєш, поки місце дежурний вийдуть до тебе. Однак скільки доведеться чекати на допомогу? Експеримент розпочато. Люди йдуть, а я все стою. Проте, на подив Михайла, очікування не затяглося. Не встиг я на час подивитися, як вони вже підійшли. До транспортування інваліда на візку долучилися і випадкові пасажири. Помощь нужна? Та я думаю, да. На наступній станції метро чергові зустріли Михайла прямо біля виходу з вагона. Спасибо большое. Михайло на поверхні. Завдяки допомозі людей подолав це випробування швидко та просто. Час інспектувати тролейбуси. Чекаємо на той, де є спеціальна позначка, а отже пандус і місця для людей на візку. В ідеалі такий транспорт і його водії з кондукторами мають працювати бездоганно. Але як в реальності? А ви пандус відкройте? А у вас не працює пандус? Він двір зажата, двір проблема. Пандус є, але чомусь він затиснений у двері. Імовірно, ним користуються так рідко, що водій навіть не знав про несправність. Проте шофер швидко знайшов вихід із незручного становища. А от всередині місця для людей на візку під зав'язку забиті сумками. Жоден пасажир не прибрав власний багаж. Але, на щастя, так було не всюди. У 4 з 5 тролейбусів пандуси працювали, а водії всюди швидко вибігали на допомогу. Мишко відверто вражений. Не чекав, що приспособлено там практично все. От, і люди відзивчиві. Однак наступний вид громадського транспорту став для Михайла справжнім випробуванням. Це типова українська маршрутка. Лише в Києві курсують близько 2000 подібних авто, розрахованих на 46 пасажирів. Однак у годину пік сюди набивається чи не вдвічі більше людей? Чи знайдеться в ній бодай одне місце для інваліда-візочника? Михайло стоїть на зупинці вже з півгодини. А можете заднє включити? І це вже третя маршрутка, яка не зупиняється. Хлопнули двері і уїхали.
Причина в том, что коляска очень туго заходит в такие маршрутки. Щоб скоротити час, Михайло вдається до радикальних заходів. Попай на асфальті. Та ні, отак от, боже мой. Нарешті водій зупиняється, але занадто далеко. Михайлу просто на руках доводиться йти до дверей. Попросили людей, щоб помогли. Та ні, взяли портфель. Колеса, один чоловік, а один основу коляски. Вот, і ми пішли. У салоні повно людей. Ну ладно, я перший зайду. Сходи звичайної маршрутки розташовані настільки високо, що навіть акробату важко піднятися. Я подумав, боже мой, я буду походу возле лестниці і сидіти там. Бабушка, вот, з сумками двома. Первое. Давайте вы сюда пересадите. Спасибо. Опа! Поїздка у маршрутці далася Михайлу вкрай важко. Фух. Какие грязные штаны. Руки чорні. З трудом зайшли в маршрутку. Саме через такі суто технічні труднощі більшість українських інвалідів бояться навіть виходити з дому. Тож людина на візку у громадському транспорті – справжня рідкість. Фізично здорові ребята, вот, вони не задумаються. Вони зайшли, тому що вони можуть це. Вот, а у нас це система. Будь-яке місто в Україні поки що абсолютно не пристосоване для маломобільних людей. І кожен їхній вихід у світ – це справжній подвиг. Незручності допоможуть подолати небайдужі люди. Допоможемо? А? Ні, все нормально. Які завжди готові простягнути руку і підставити власне плече.